Це питання вже сьогодні про збільшення статутного капіталу. Я буду говорити з Бородою. Ми розглядали на минулих сесіях, але сьогодні та ситуація, яка склалася на підприємстві, змушує все-таки вийти ще раз з цією пропозицією і просили підтримати, збільшити статутний капітал. Для чого цей статутний капітал? Ми просимо його підтримати. Перш за все, нам потрібно розробити єдину інформаційну систему управління самим комунальним підприємством «Полтава-ФА». Друге, це надзвичайно важливе питання, це сьогодні переглянути саму структуру підприємства і подивитися, наскільки ми доцільно сьогодні використовуємо головну структуру, яка є, та припортову будівлю «Полтава-Фарм», на яку витрачаємо понад 16 мільйонів коштів. Ми пропонуємо, ви знаєте, на території обласної клінічної лікарні є 108 аптека, все-таки акумулювати і розмістити там сам апарат управління.